Вакцинацію від коронавірусу розпочато. В Україні вже провели перші щеплення. Першим вакцинованим став черкаський лікар-реаніматолог Євген Горенко. А на території Київської області першою була завідувачка інфекційного відділення Броварської клінічної лікарні Тетяна Шульженко. Нічого складного немає, невеличкий укольчик в руку. Процедура щеплення не потребує спеціальної підготовки і займає до години часу. З робочого місця прийшла, провакцинувалася, побула півгодинки під наглядом лікаря. Все добре, і зараз піду працювати далі з моїми пацієнтами. У першу чергу в Україні вакцинують лікарів, що безпосередньо борються з недугою. За ними у черзі – військовослужбовці, соцпрацівники, літні люди з супутніми захворюваннями, правоохоронці, освітяни. І доки Україна робить перші кроки до масової вакцинації, у деяких країнах вже мільйони щеплених, і деякі з них чекають другої дози. Це українець Андрій. Він проживає в Ізраїлі і вже вакцинувався. Чуть більше, ніж неділю назад, я зробив прививку від вірусу корона. Чувствую себе хорошо, ніяких побочних ефектів від прививки я не чувствую. В Ізраїлі понад 3 мільйони людей пройшли повну вакцинацію, і понад 5 мільйонів, або ж половина населення, отримали першу дозу. Через кілька тижнів, в марті, я повинен буду зробити прививку ще раз. Для щеплень там використовують вакцину Pfizer, яку згодом чекають і в Україні. Зараз в Україну надійшов аналог британської вакцини AstraZeneca Covishield індійського виробництва. 50-60 днів буде проведена ця вакцинація. За ці 50-60 днів планується вже поставка більше. Зараз привезли тільки 500 000 доз, а планують 8 мільйонів. У флаконі 10 доз на 10 людей. Пан Валентин вважає, що початок вакцинації допоможе побороти недовіру людей та міфи про вакцину. Їхній медичний заклад отримав 16600 доз, а отже цього має вистачити для 8300 людей. А лікарі, які пройшли щеплення, доведуть на власному прикладі, що вона безпечна. Ніхто нічого не знав, тільки чув. Той там сказав, те сказав. Зараз вже є прививки, є фізично люди, які це пройшли, які спілкуються в соціумі, і вже люди будуть розуміти. Там вже було, зроблено 10 наших співробітників, нікого скарги не було. Нині хоча б одне щеплення отримали більш як 130 мільйонів людей у всьому світі. Серед лідерів – США, Китай та Великобританія. Уряди всіх країн світу закликають вакцинуватися, проте деякі підходять до цього дуже оригінально. Наприклад, в Ізраїлі пункт вакцинації відкрили у барі, і кожен, хто пройде щеплення, одразу отримує пляшку безалкогольного пива.